Заяви Путіна і Сі Цзіньпіна обговоримо з гостем нашої студії. Олексій Бориченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Вітаю сьогодні вас в нашому ефірі, в нашій студії. Дякую, що прийшли. Доброго вечора вам і доброго вечора всім нашим шановним глядачам. Отже, сьогодні було доволі багато заяв зі сторони Путіна, зі сторони Сі Цзіньпіна. Про що взагалі говорять ці заяви? Путін постійно натякає про те, що він готовий до перемовин на про все. Мир. Готовий на все. Готовий на все, але не з усіма. Не з усіма. Про що ці заяви? Це ви дуже класно підмітили. Ці заяви, ну як вам сказати, Путін... Кураж відчув, все ж таки, ШОС, багато країн, долучили Білорусь, тепер вже десятка, Емірати, Саудити, той самий Ердоган, який набувається в перемовники, називаючи такий якийсь свій справедливий мир, який, що він під цим словосполученням розуміє, мало хто може прямо зараз сказати. І, звичайно, на фоні там декількарічної ізоляції, вскружила голову Путіну така увага, і почав він говорити всякі нісенітниці, тому що, ну, направду, просто для наших шановних глядачів, ну, окрім жартів, да, ШОС – це перш за все альфа-самець, там Китай. Шанхайська організація співробітництва. Путін може мати будь-які вологі мрії відносно нової архітектури світової. І там він, до речі, про це заявив, пам'ятаєте, да? Про те, що зараз вони з Китаєм створять окремий безпековий якийсь союз в країнах Азії та Близького Сходу. Він все, що завгодно може говорити. Але зверніть увагу, Китай мовчить з цього приводу. Китай виважено до всього відноситься. Ну, не даремно ж Китай через економіку заходить, через так звану м'яку силу заходить. Китай не поспішає трансформувати ШОС, там, зробити якийсь аналог безполезного БРІКС, розумієте? Китай буде йти спокійно своїм шляхом, розуміючи, що він дуже залежний від Західного світу, від Сполучених Штатів і від Європи. Китай не все втратив, як Російська Федерація. А Російська Федерація подумала, що вона дійсно якийсь рівноправний партнер. Ні, ну всі, звичайно, мов там розсміятися в лице Путіну, він, звичайно, міг. От. Але ж китайці, конфуціанство, повага, там його гарним другом назвав. Ну, ви ж розумієте, да, він буде Китай використовувати, Російську Федерацію та й все. От. А відносно, не, але все ж таки, я згадав вже сьогодні про Ердогана, да, про його пропозиції, про якийсь там справедливий мир, який там він собі вигадав. І тут Росія, Путін від нього відмовився. Да, і... А чому так? А чому так? На це є дуже багато причин. Тому що Путін зараз як загнаний звір, розумієте, себе веде. Йому залишається бігти тільки рівно, тільки прямо, да, в шорах. Він в міжнародній ізоляції, по факту. Від того, що він прилетів в Астану на ШОС, міжнародна ізоляція, ну, нікуди не ділась. І я думаю, що той самий Казахстан на бік Російської Федерації не стане. Він пам'ятає, що Російська навіть Федерація... Навіть така не зустрічав Путіна. Да. Слухайте, ну, Казахстан пам'ятає силовий варіант вирішення політичних питань з боку Російської Федерації. Чому ж він і пішов, в принципі, набагато ближче, ніж раніше до Китаю, щоб стати подалі від Російської Федерації. Все абсолютно очевидно. Всі ті країни, які там зібрались, вони хочуть співробітництва з Китаєм. Вони хочуть відкусити трішки від ресурсних, технологічних можливостей Китаю. Тому, особливо такі маленькі там країни, як там Таджикистан, Узбекистан, ну це ж абсолютно очевидно. От. А Російська Федерація, з Російською Федерацією
Федерації, вони можуть і в двосторонньому порядку про щось домовитись, враховуючи, в якому зараз стані знаходиться Російська Федерація. Ну, це ж, знову ж таки, абсолютно очевидні речі. Ну, тобто, взаємовідносини цих країн з Китаєм на шосі і взаємовідносини їх з Тореєм з Російською Федерацією – це різне. А Ердоган, послухайте, пам'ятаєте ж Стамбульські угоди, да, які, де була одною сторінною Туреччина, да, спільною стороною трикутника, а друга Організація Об'єднаних Націй. Ну. Туреччина заробила ж серед всіх. З усіх заробила. На міжнародному рівні це Ердоган на прапор взяв. Він за рахунок цього, в принципі, вибори виграв. Да? Він за рахунок цього, що отримав новітнє озброєння Сполучених Штатів. Відрегулював свій трек по Швеції та Фінляндії з Європейським Союзом. Плюсик, плюсик. З Україною Україну ж підтримав, ну, тому що експорт понумив. Тому все ж таки ми ж стратегічні партнери з ними. Тут плюсик поставив. Російська Федерація, ну так я нагадаю, що він за рахунок кредитних коштів Російської Федерації, там ще дуже незрозуміло, коли там вони їх будуть віддавати, Росія, Росатом побудував перший енергоблок першої атомної електростанції в Туреччині. Наскільки розумію, це ж також була частина угоди. А з України він також, ну скажімо так, поймів, да? Оскільки частина зерна, яка йшла через порти Туреччини, з величезною знижкою могла купувати Туреччина. І на цьому простому перепродажі вони також заробили. Я думаю, що просто Путін зрозумів, що Ердоган не буде грати тільки з ним одним. От і в чому справа. Що він буде грати на всі сторони, які будуть приймати відповідну участь у всіх перемовинах. І не забуде він за Сполучені Штати, не забуде за Європу, не забуде за Україну і за усіх інших. А такі перемовники йому не потрібен. Ну, ви правильно замітили, що навіть з початку повномасштабного вторгнення Ердоган намагався сидіти одразу на кількох стільцях. Так і зараз. Так і зараз. Але після відмови Путіна зміниться відношення Ердогана? Чи все-таки бізнес є бізнес? Я думаю, що він зайшов з планом максимум. Да? Ну, щоб отримати те, що хочеш, потрібно заявити максимум. От він приїхав на ШОС, побачив Путіна, побачив інші країни, ШОС і запрошені відповідно на цей саміт, і заявив гучну політичну заяву про якийсь справедливий мир. Ну, він, мабуть, почув формулювання на саміті миру, йому це сподобалось, ну, і він вирішив сам використовувати. От. А коли на це, ну, якби не зреагували, то, я думаю, він повернеться до плану мінімум. Що це означає? Що Туреччина просто готова буде надати в якийсь момент, на якомусь етапі, припустимо, Стамбул чи Анкару, як просто перемовний майданчик без всяких там фантазій про справедливий мир з боку Ердогана. Путін хоче сам приймати участь у перемовному процесі і, за його словами, підписувати мають цей мир не посередники, не якісь там заступники, а саме лідери країн. Але він не вважає зараз президента і взагалі команду легітимне. От замкнуте коло з його боку виходить. Так умисно ставляться так конфігурація, щоб ну, вона була нереалізуєма. Ну це ж, в принципі, все абсолютно зрозуміло. А коли Путін каже, ну ми готові, ну близько до тексту, да? Ми готові на припинення вогню, не на мир, а на припинення вогню. Тільки після того, як сторони реалізують усі умови, які поставила Російська Федерація, а ми ж пам'ятаємо, які там умови він поставив, що з них самі росіяни там сміялися, а дипкорпус просто на очі ховав десь в пол, розуміючи, що це просто якийсь абсолютний бред. Ну, це нісенітниця. Там віддати Запорізьку, віддати Херсонську область. Ну, що, ну може по Дніпру ще віддати, розумієте? Це умисно робиться, тому що піднімаються, знову ж таки, максимально ставки. А, до речі, і з іншої сторони, а якщо Захід піде на це, то чому б не поставити ще одну умову, таку також нереальну, типу, на рівні лідерів? Він же ж також нелегітимний, от у чому справа. Вибори під час проведення тимчасово окупованих територій, це згідно усього міжнародного законодавства, це нелегітимні вибори, де вибирають
називається нелегітимний президент. Тобто в нього самого немає права підписувати зараз будь-який документ міжнародний. І якщо сторони погодяться долучити саме його до якогось гіпотетичного підписання, то вони ж його і легітимізують, а звідти в чому справа. Ну, от. Але я не думаю, що сторони, що країни Заходу підуть на долучення Путіна, ну, тому що, чесно кажучи, ну, легітимізовувати його ніхто не буде. Але якщо і підуть, ну, якщо ми також можемо таку модель допускати, то вони з Путіна щось за це точно попросять. Трамп теж пропонує свою таку формулу миру. Це не формула. Знаєте, от ви ж в школі навчались, і наші глядачі навчалися, да, в школі. Формула – це, ну, коли якась сукупність символів, значень, які в процесі опрацювання приводять до якогось результату. Ну, тобто, без простих чисел, там, типу, 1 плюс 1, 1 мінус 1, там, да, ну, і так далі. Оце формула. От українська формула, вона схожа на формулу, але, направду, ну, також формулою не дуже являється. Але то, що сказав Трамп, ну, це про що взагалі? Ну, тут взагалі важко щось коментувати. Якщо Україна піде на домовленості, то ми їй дамо зброю. Якщо не піде, то не дамо зброю. Це не формула. Це якийсь примітивізм. Примітивістський популізм. Це для того, щоб будь-який фермер з Техасу, ну, зрозумів, про що хоче сказати Трамп. Розумієте? От, глибоко не вникаючи навіть, де та Україна знаходиться. Це не формула. 100%. І тут, до речі, наш президент Володимир Зеленський дуже чітко на це відреагував. Пам'ятаєте, да? Він сказав, ну, маєш формулу? Поклади на стіл. Ми її почитаємо і подумаємо, що з нею потім робити. Більш того, Володимир Зеленський вже вдруге запросив Трампа приїхати в Україну. В Бучу, в Ірпінь, в Гостомель. Ми ж можемо гарну екскурсію зробити, щоб він зрозумів, про що говорити з Путіним, хто такий Путін взагалі, да? І скільки зла він приніс. До речі, не тільки в Україну, по всьому світу. Пам'ятаєте ж нашій формулі миру, там же є багато глобальних пунктів. Гуманітарна безпека, екологічна безпека, Каховська ХЕС. Це ж, ну, по суті, ну, катастрофа екологічна на весь регіон. Захоплені Запорізькою атомною електростанцією на 6 енергоблоків найбільшою в Європейському Союзі. Це що, не ядерний тероризм? Ну, тобто, може, коли йому просто отак от, може, йому слайди треба показати. От підготувати йому, як для дитини, слайди. Дивіться, каже, це ядерна, це тероризм ядерний. Він скаже, єс, тероризм ядерний. Це екоцид? Так, це екоцид. І може, йому треба по пунктам це розказати. Тому ця ініціатива про те, що він приїхав до України, вона правильна. Але ж ми реалісти, він до виборів, звичайно, нікуди не приїде. А чому? А він не хоче змінювати свою риторику по Україні, тому що вона йде в піку Байдену, розумієте? Їхні позиції мають бути різні. Якщо Байден всеціло підтримує Україну, ну, глобалісти, демократи, це абсолютно все зрозуміло, то Трамп має зворотню протилежну позицію, ізоляціоністську, по мігрантам, по Мексиці і так далі, тому подібне, для того, щоб просто розділити електорат. Розділяє власне, це класична формула. Тому, звичайно, він не приїде в Україну. Давайте поговоримо. Але після гіпотетичного виграшу, звичайно. Я думаю, що це, якщо Трамп виграє вибори, це буде його перший візит саме в Україну. Можете це зафіксувати. Давайте далі поговоримо про ще одного переговорника, який нещодавно відвідав Україну, а саме про Віктора Орбана. Але спочатку невелика інформація. Адже Віктор Орбан після візиту в Київ їхатиме в Москву. Приїхати туди він має вже завтра, 5 липня. Про це пишуть іноземні ЗМІ. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто нібито теж поїде з прем'єром. Але в Україні його не було. За словами Віктора Орбана, під час візиту в Київ він говорив про невідкладне перемир'я, проте Володимир Зеленський відповів, що сумнівається у логіці угорського плану. Про що прем'єр говоритиме в Росії, поки що невідомо. У липні Угорщина головує в ЄС, однак цей візит не можна сприймати як жест, пов'язаний з позицією Євросоюзу. Про це заявив голова Євроради Шарль Мішель. Отже, з чим поїде Орбан до Путіна, як ви вважаєте?
А от це, до речі, от в кінці вашої підводки було дуже вірне формулювання, що в Європейському Союзі, не вважаючи цей візит, він робить як представник Європейського Союзу, має на увазі Орбан. Тому що ж це було серйозне питання, коли він приїжджав в Київ. Він приїжджав як хто? Як зараз голова Європейського Союзу? Ні. Чи як прем'єр-міністр Угорщини? А от його повістка говорила про те, що він приїжджав як президент Європейського Союзу, як перший його візит, відповідно, да, на цій піврічній ротаційній посаді. Тобто він видає бажане за дійсне і цією позицією підсилює свою позицію, щоб пропонувати сторонам нові опції, якщо хочете, по можливій взаємодії. Ви подивіться на політику Орбана. Це ж, це супербагатовекторність. Якщо Ердоган – це просто багатовекторність, то це супербагатовекторність. Ні, ну слухайте, він пропустив останню Швецію, пам'ятаєте, да? Отримав, в принципі, прогнозований трек взаємовідносин з Сполученими Штатами. Він іде таки десь попити каву в Європейському Союзі для того, щоб прийняли відповідні стратегічні і безпекові рішення, про які він кричить в коридорі на ЗМІ, що цього ніколи не буде, але потім десь він тіряється під час голосування, ну і все проходить нормально. За рахунок цього розморожують його транші за минулі роки, які йому ЄС заморозила за його таку погану поведінку. Назвемо це так. В даному випадку, і не забувайте ж, куди ж прилітав СІ? В Сербію та Угорщину, перша Франція. Що це не як багатовекторність, да? Супербагатовекторність. І зараз, після візиту в Україну, де він так якось незрозуміло висказав про якесь там, як там він сказав, срочне перемір'я, да, там прямо зараз перемір'я необхідно. Да? І, до речі, наш президент дуже виважено, дипломатично проявив, не став йому нічого прямо відповідати на прес-брифінгу, а подякував за участь угорської делегації в саміті миру. Хочеться йому просто поаплодувати, я за цим дивився, і це вже говорить про зрілість політика, тому що ми маємо все ж таки працювати дійсно зі всіма, і в тому числі з Угорщиною, яка зараз буде головувати в ЄС. Більше того, в нас 130 спільних кілометрів кордону. І, до речі, угорські фермери транзитні шляхи не перекривали, на відміну від польських. Там є багатослойні відносини. Тепер по Москві. Недаремно після Києва Москва. І, в принципі, я в деяких ефірах навіть це прогнозував. Тому що, коли Орбан зустрічався в Києві з Зеленським, президентом України, той самий Сіярто, міністр зовнішніх справ, з ким говорив по телефону? З Лавровим. І обговорювали візит Орбана в Київ. І Лавров казав, що звичайно, питання меншин – це серйозне питання, яким займається Угорщина, розумієте, да? Яка цікава позиція. І тепер, приїжджає Орбан як такий коронований на півроку лідер Європейського Союзу, з яким після візиту в Києві, в принципі, всі готові говорити, тому що основна його мета, яка була б візита в Україну? Сказати: друзі, дивіться, я адекватний, я договороспроміжний, і на півроку, як мінімум, ви зі мною майже не будете мати проблем. А от тепер це потрібно реалізувати, якщо хочете монетизувати, де в Москві. Я думаю, цим він і займається. А вам завтра буде займатися. Вам не здається, що ця заява про негайне припинення вогню – це не російський наратив, а саме наратив Китаю? Тому що Путін вже на це відповів, що ніякого припинення вогню він не збирається робити. Ні, він сказав, припинення вогню після моїх умов. Чому? Було таке. Направду, про припинення вогню цей наратив, звичайно, з Кремля. Абсолютно з Кремля. Але транслювали його вже всі. І сам Кремль, і Орбан уже декілька разів. І дійсно він є частиною китайської так званої формули. Тобто Китай про це також говорив. Тобто, коли Орбан це казав в Кремлі, він, по суті, транслював позицію не тільки свою, але й позицію Москви і позицію Китаю. Ситуація з меншинами, з угорською меншиною – це теж наратив Кремля?
Я думаю, що ні. Я думаю, що це спосіб, скажімо, отримувати те, що хоче від самого Орбана. Ну, тобто, знову ж таки, це максимальне підвищення вимог, причому нереалізуємих. Ну, там же є такі пункти, да, віддати Закарпатську область. Є в місті 10% етнічних угорців, це угорське місто. Що він квоту просив в Верховній Раді для угорців? Це не в ногу постріл. Це коли ти взяв таку гранату в руки, викинув чеку і тебе розірвало. Розумію? Ну це ж абсолютно очевидно. Ну хто на таку дурню піде? Більше того, коли ви Урсула фон дер Ляєн, Борель, коли дорожню карту України затверджували, коли міжурядову конференцію проводили, Урсула прямо сказав, Шарль-Мішель сказав, що Україна виконала 4 додаткові рекомендації. І одна з 4, до речі, в тому числі мала пункти по меншинам. Україна вже йшла на зустріч Угорщині, пам'ятаєте, коли була ініційована керівником президента Андрієм Єрмаком зустріч з тим самим Сіярто в Закарпатті, ми вже повністю підігнали наше законодавство по меншинам до європейського. Вони зараз повністю синхронізовані. І по суті, все інше – це вже в межах двостороннього перемовного треку. Ну, по принципу, да. А ми хочемо, щоб в Угорщині була українська школа. Ну, добре. А Угорщина хоче, щоб де? В Ужгороді була угорська школа. Ну, добре. Це може бути десь відрегульоване питання там мовної під час освітянського процесу і так далі, тому подібне. Але всі ці неадекватні вимоги, вони робляться для чого? Для того, щоб Орбан, коли чергову свою нісенітницю почне говорити на європейській трибуні, блокуючи допомогу чергову Україну, він скаже, що це не просто моя хотілка, якою тут з трибуни зараз говорю, а це документ офіційний, який Україні передали. Ніхто ж не буде поглиблюватись, що то за документ, і ніхто не буде читати його зміст. Ну тут така чисто маніпулятивна історія з боку Угорщини. А за наслідком перемовин, припустимо, він скаже, Україна пішла на зустріч жорстким вимогам Угорщини по захисту угорців на території України. І тепер ми требуємо не 11 пунктів, а 8 з України. І будемо продовжувати їх вимагати аж до повної реалізації. Побачите, він так і буде говорити. Ви правильно підмітили те, що Орбан спочатку блокує, але потім іде на зустріч. Так. Так само він і пообіцяв Єнсу Столтенбергу, що да, Угорщина проти того, щоб Україна вступала в Альянс, але і блокувати нічого не будуть. Так само і по нашому вступу в Євросоюз. Але Угорщина починає зараз головувати. І чи не будуть вони все-таки вставляти палки в колеса? Угорщина, ну як, головуюча країна ротаційна, вона не має, направду, якихось повноважень для блокування. В Єврораді, ну, формується порядок денний. Можуть, згідно законодавства Європейського Союзу, ініціювати і то, якщо за це проголосують консенсус на всі країни Європейського Союзу, сама по собі Угорщина не може. Якісь, припустимо, контрольні комісії створювати, наприклад, в головному виконавчому органі Євросоюзу, в Єврокомісії. Да? Ну, там, припустимо, за там цільове чи нецільове використання коштів. Ну, такими от суто процесуальними моментами. Але розумієте одну річ. Зараз після, в принципі, успішних виборів в Європарламент склалась гарна комбінація, в принципі, на всіх позиціях і на Євророду, і на Європарламент, і на Єврокомісію залишилась Урсула фон дер Ляєн, яка взагалі свою партію виграла вибори. Ну і дипломат з Бореля зараз буде змінюватись на прем'єра Естонії, яка взагалі на Росію там вогнем дихає. І враховуючи ці всі оновлені позиції, я не думаю, що буде велика проблема
проблема протистояти такому головуванню Угорщини. Тим паче, як превентивна міра, превентивний захід була ж підписана, що безпекова угода між двосторонньою, між Європейським Союзом і Україною. Більше того, було розпочато вже після міжурядової конференції фактично юридично шлях України до Європейського Союзу. Тобто за це проголосували усі члени ЄС. От скажіть мені, будь ласка, що з цим буде робити зараз Орбан? Я, мало розумію. Пане Олексію, ще одні дуже важливі політичні процеси зараз відбуваються у Великій Британії. Буквально за 2 години там закінчується голосування стосовно обрання прем'єр-міністра і обрання парламенту. І історично за 14 років можуть прийти до влади лейбористи. Чи прийдуть? Прийдуть. Коротка і безальтернативна відповідь, так? Як зміниться відношення до України? Чи зміниться? Не зміниться. Не зміниться, можливо, трішки трансформується. Приведеться, скажімо так, до реалій, називаємо це так. Тут не хочеться просто багато і лишнього коментувати, все ж таки хочеться побачити фінальний розклад. Але, розумієте, в чому проблема Сунака, прем'єр-міністра, Бориса Джонсона, в тому, що вони зробили величезну, непрораховану дію, коли вони виходили з Європейського Союзу і закликали, формували суспільну думку, щоб, відповідно, вийти з ЄС. Пам'ятаєте ж, Борис Джонсон казав, що я беру на себе відповідальність, що все буде добре, ми зараз не будемо всіх бідних там фінансувати в Європі, ми зараз заживемо. І пішов на жорсткий, пам'ятаєте, такий, да, був нормальний перехід, а був жорсткий Брекзит. Так він пішов на жорсткий Брекзит. Тепер в економіці Британії серйозні і системні проблеми. І британці досить обґрунтовано, при всій, до речі, любові до Бориса Джонсона, він для України дійсно зробив багато. Ми зараз просто з точки зору британців дивимося на ситуацію. Да? І британці кажуть, що можливо, потрібно було перш за все в інтересах Британії приймати рішення, а не концентруватись виключно на гаслах, на десь авантюрній політиці і на зовнішньому векторі. Вони праві. Дійсно, якщо політики десь заграються в зовнішню геополітику і не роблять такі непрораховані кроки, дійсно наслідки такі чекають. Але для справедливості, направду, ще тоді, коли йшли вони по Брекзиту, вже тоді соціологія давала неминучий прихід лейбористів. Так що кажучи. Але підписання безпекових угод гарантують нам все-таки підтримку, правильно? Та ні, звичайно. Це тут в них немає якоїсь протилежної політики, були там ультраліві, стали ультраправі. Ні. Просто політика Британії, вона буде більш поміркованою. І, до речі, лейбористи вже дуже давно не були при владі, тому десь вони будуть все одно йти за трендами, розумієте? І за міжнародними домовленостями. Та й Британія сама по собі не дасть відвернути будь-кому, хто прийде в парламент, відповідно, від допомоги Україні, від проукраїнського вектору. Тому в цьому питанні потрібно дати просто британцям прийняти остаточні рішення, прийняти відповідні кадрові зміни, змінити відповідні певні позиції, і все буде добре. Пане Олексію, на жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за цю цікаву розмову, за те, що ви сьогодні ввечері прийшли до нас у студію. Будемо раді вас бачити ще. Я нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад. Усі проекти, подробиць та прямий ефір єдиних новин ви можете дивитися і на нашому YouTube-каналі. Адресу ви зараз бачите на своїх екранах. Далі передаю слово Анастасії Дагулі після випуску.